Хотіли б запитати ще вас про роль безпілотників, про роль дронів на війні, зокрема і на Бахмутському напрямку. Скажіть, наскільки особисто для вашого підрозділу важлива наявність безпілотників? Ну і, можливо, разом з цим, відповідаючи на це запитання, скажете, що вам для вашого підрозділу, зокрема, і найбільш потрібно для того, щоб допомагали волонтери і всі люди, які можуть донатити? Ця війна показала, як важливі для нас очі в повітрі. Вони дуже важливі. Я чув, там у нас деякі люди висловлювали, що це для цивільних цілів, для свадьби, Mavic 3 і все інше. Це не так. З практики Mavic 3 – це одна із самих важливих речей на цьому, на цій війні. Тобто бачити ворога з повітря та коригувати артилерію, або коригувати наші вогневі засоби, дуже важливо. Важливо розуміти, коли ворога багато, коли він кількістю переважає, там іноді в 3-4 рази, і він підходить до твоїх окопів, важливо завчасно це сказати хлопцям з позиції. Тому всі дрони, які нам передають волонтери, або ми там отримуємо від своєго керівництва, вони для нас дуже важливі. Особливо нічні дрони. Це там третій термал, другий інтерпрайз. Ті, які вночі можуть коригувати і артилерію, і помічати пересування ворожих піхотинців. Тому особисто для своєї роти, для свого батальйону скажу. Батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення дуже сильно потрібні «Мавіки», «Мавіки» другі інтерпрайсі, «Мавіки» третій денні та «Мавіки» треті термальні нічні, які можуть забезпечити нам погляд зверху, щоб ми могли бачити пересування ворога. Це дуже важливо. І хто б що не казав, зараз війна сугубо йде не така, як була там Перша світова, Друга світова. Все-таки вона більше зав'язана на вогневих засобах. Тобто в кого вогневих засобів більше, хто ними краще справляється, той в принципі і перемагає. Тобто навіть якщо у нас буде там 10 піхотинців, але в нас будуть прекрасні вогневі засоби типу декілька АГСів, декілька сапогів, міномет 82-й, 60-й, там, якщо навіть 120-й. І це буде коригуватися мавіками, які можуть забезпечити там трансляції і показувати, де координати розривів. То це буде набагато ефективніше, чим ми там будемо додавати ще піхотинців, які будуть під обстрілами сидіти. Тому я більш чим впевнений, що всім військовослужбовцям, всім захисникам, які зараз обороняють країну, дуже сильно потрібні ці літальні апарати. Пане Євгене, наостанок кілька речень саме про забезпечення теплим одягом і, от, можливо, ліками, тому що чуємо, що у вас там на задньому фоні ваш побратим, вочевидь, кашляє, не досить добре в нього зі здоров'ям. Тому от щодо теплих речей та ліків, яка у вас ситуація? Саме у нас ситуація більш-менш. Тобто забезпечення нашого батальйону, воно йде більш централізоване, і дякуємо нашому керівництву. У нас по лікам, в принципі, проблем немає. Тобто, якщо хлопці хворіють, їм ліки одразу ж надаються. Але складнощі в тому, що в нас не вистачає людей. Тобто, ми про це неоднократно кажемо. Керівництво знає, керівництво пробує це все зробити. Ми просимо там ротації, міні-ротації якісь. Але ситуація в тому, що зараз немає можливості там нас змінити. Тому хлопці просто не можуть фізично виздоровіти. Вони сидять в окопах, кашляють, а там деякі з температурою. Пробуємо міняти, пробуємо рятувати. Не встигають виздоровіти. Тобто я так скажу. Теплі речі у нас є. Тобто всі, хто там перчатки навіть втратить, може підійти і запитати, йому видадуть. З цим проблем не буде. Грілки також передають із забезпечення. І дякую нашим волонтерам, які допомагають батальйоні «Свобода». Тобто з цим у нас більш-менш проблем немає. Але в багатьох бригадах, те, що я знаю, йде трошки недостача і теплих речей, і флісок. Тобто деякі хлопці самі собі купують. І я вважаю, це нормально. Нормально купити собі якісь теплі речі, які будуть під тебе підігнані, коли є можливість в цьому. Тому що я знаю, що деякі хлопці не рятуються по 3-4 місяці, вони навіть не можуть виїхати і купити собі щось. Тобто дуже б хотілося, щоб наші захисники все-таки цю зиму перезимували
і не сильно захворіли, тому що здоров'я – це саме важливе, що у нас є. І ну, хотілося б все-таки всіх. Почула вас.